У курортному селищі Затока вбили 36-річного чоловіка. На лінію 102 надійшло повідомлення про стрілянину в одному з місцевих барів. По приїзду слідчо-оперативна група виявила тіло чоловіка з вогнепальними пораненнями у грудну клітину та голову. Було оголошено операцію «Сирена». Протягом години поліцейські встановили та затримали підозрюваного у вбивстві. У нього вилучили ймовірне знаряддя злочину – мисливську рушницю, яку направили на експертизу. Дії зловмисника кваліфіковано за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство. Вирішується питання про кваліфікацію за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Наразі на місці події працюють працівники поліції. Особу зловмисника встановлено та затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.